Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Досі без електропостачання залишається 10 населених пунктів на Тернопільщині через пориви вітру. Зокрема, світла зараз немає у двох населених пунктах Тернопільського району, також у двох населених пунктах Гусятинського району і в Козівському районі без електропостачання 6 населених пунктів, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Відсьогодні на Тернопільщині інспектори управління патрульної поліції фіксуватимуть швидкість транспорту за допомогою ще двох приладів – «Трукам», які отримали 25 березня. В області таких приладів зараз три, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. З 25 березня 2019 року на міжнародних трасах М-12 Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка на ділянці від 154 до 191 кілометра та на трасі М-19 Думанове, Коваль, Чернівці, Тереблече на ділянці з 330 до 415 кілометра працюватиме ще два прилади «Трукам» заради забезпечення безпеки дорожнього руху, а головне – дотримання швидкісного режиму водіям. Про використання пристрою водії будуть повідомляти встановлені дорожні знаки, які попереджають кермувальників про те, що ведеться фото чи відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Спостереження буде вестись виключно з узбіччя дороги, де припаркований службовий автомобіль із увімкненими приблисковими маячками синього кольору. Використовувати пристрої «Трукам» у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. Із 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували ці пристрої. На Тернопільщині інспектори управління патрульної поліції перший «Трукам» отримали 3 грудня. Тоді почали фіксувати швидкість транспорту за допомогою цього приладу. Від 3 грудня до 6 березня оштрафували 1400 водіїв, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. Нагадаю, за перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину – штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більше як на 50 км за годину – штраф 510 гривень. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі в Озерянах з 9 до 17. У Бучацькому районі – у Новоставцях і Бучачі з 9 до 16. У Гусятинському районі – в Гусятині та Саджівках з 9 до 17. У Заліщицькому районі – в селах Дзвиняч і Нагорянка з 10 до 16 години. У Збаразькому районі світла не буде у Збаражі з 10 до 13. У селах Фетківці, Загороддя, Бутин, Чеснівському Раківці з 10 до 13. У Кинахівцях з 13 до 17. У Зборівському районі – у Зборові і Білківцях з 10 до 17. У Козівському районі – в Конюхах з 10 до 17. У Кременецькому районі – у Кременці та Почаєві з 10 до 16 години. У Лановецькому районі – в Ланівцях з 9 до 17. У Монастириському – в селі Діброва з 9 до 17. У Підволочиському районі – в селах Кошляки, Супранівка, Жеребки, Старий Скалат – з 9 до 16. У Підгаєцькому районі – у Підгайцях з 9 до 17. У Теребовлянському районі – в селах Заздрість, Золотники і в Теребовлі з 9 до 17. У Тернополі – на вулиці Глубовича – приватний сектор з 9 до 13. У Тернопільському районі – в селах Лучка, Козівка, Васильків – до 24 години. У Чортківському районі – в селах Васильків, Тарнавка, Мілівці – переходи з 9 до 17. У Шумському районі – в селах Соснівка, Обич, Круголець – з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 3 немовлят, 2 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила дитяча медсестра Ольга Дубель. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків. 6 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила чергова акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові.
Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно до кінця доби. На деяких дорогах спостерігатиметься ожеледиця. Вітер північно-західний від 8 до 12 метрів за секунду. Вдень пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря від 1 градуса морозу до 5 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:30.